Це завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні Ольга Дивуняк. Жінка стала першою в області, хто отримав вакцину від ковіду. Щепили лікарку 25 лютого. Ольга Дивуняк каже, одразу після вакцинації повернулася до роботи. Самопочуття добре, ніякої реакції на щеплення в мене не було. Була легка болючість в місці ін'єкції, яка тривала один день, яка не потребувала якоїсь медичної корекції. За словами Ольги Дивуняк, у її відділенні провакцинували 9 медпрацівників, у 2 з них була підвищена температура. Зараз усі почуваються добре, побічних реакцій не мають, каже лікарка. А це обласний лабораторний центр. Тут щеплення від ковіду отримали 30 працівників, каже виконувачка обов'язків директора центру Оксана Чайчук. За її словами, всі вакциновані почуваються добре, побічних реакцій не мають. Серед тих, хто провакцинувався, 68-річний лікар-бактеріолог Анатолій Даутов. Чоловік каже, коронавірусом не хворів. Вакцину отримав 26 лютого. Була температура вночі невисока, 37,2, але це не є тривожним симптомом, це навпаки, організм виробляє антитіла до збудника. Зараз все добре. Отримала вакцину від ковіду і лікарка-епідеміологиня Світлана Крутяк. Жінка каже, коронавірусом перехворіла в жовтні минулого року. Лежала в лікарні, мала ускладнення та постковідний синдром. Антитіл до вірусу на момент щеплення не було, розповідає Світлана Крутяк. Зразу після щеплення почувала себе дуже добре, прекрасно. На наступний день з'явилися невеликі симптоми. Це було підвищення температури 37,2, ломота. Ну, такий, як передгрипозний стан, звичайний, і таке звичайне невелике недомагання. Це є звичайна реакція на щеплення, і дуже добре, що виникла така реакція, тому що організм побачив вірус і почав з ним боротися. Серед тих, кого щепили в обласному лабораторному центрі, лікарка-вірусологиня Леся Лукасевич-Жуковська. Жінка каже, коронавірусом не хворіла, тому вирішила вакцинуватися. Протипоказів доведення вакцини в мене не було. Сумнівів також не було. Розпочали курс вакцинації, так як курс складається з 2 доз. Першу я вже отримала. Побічних дій ніяких не було. І зараз немає. Богдана Сарабун, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопіль.